Із головою правління суспільного мовлення Зурабом Малесанією контракт розірвуть у травні. Чотири золоті нагороди привезли з Хорватії миколаївські кікбоксери. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Контракти з головою правління суспільного мовлення Зурабом Алсанією наглядова рада суспільної телерадіокомпанії має розірвати після виборів президента. Так вирішили члени ради на вчорашньому засіданні. 11 із 16 присутніх проголосували «за», троє – «проти», один – «утримався». Згідно із вчорашнім рішенням, Зураб Алсанія має піти з посади очільника Суспільного 6 травня 2019 року. Оскільки пов'язували відставку Зураба Алсанії переважна більшість в суспільстві і політики також з президентськими виборами, для того, щоб уникнути цього, вирішили встановити дату розірвання після президентських виборів. Це 6 травня 2019 року. Була ще пропозиція, щоб було розірвано контракт після парламентських виборів 1 листопада. Але вона також не набрала більшості голосів. Сам Зураб Алсанія сказав, що рішення наглядової ради буде оскаржувати в суді. Я і буду це оскаржувати. Щодо їх рішення, це їх рішення. Це ніяк наш. Навіть деяким чином, це виглядає дуже дивно, вони обговорювалися це при мені, нібито вирішували мою долю. Вони не будуть вирішувати мою долю. Це, можете не сумніватися на тому. Моя доля – це моя доля. Але ми говоримо зараз про компанію. Мені більше тривожить те, що воно не було законним, і воно буде доведено в суді. Один із членів наглядової ради Євген Глібовицький пропонував переголосувати рішення про звільнення Зураба Алсанії, бо вважав процедуру голосування від 31 січня порушеною. Однак його пропозицію вчора відхилили. 31 січня наглядова рада Національної суспільної телерадіокомпанії більшістю голосів ухвалила достроково розірвати контракт із головою правління суспільного мовлення Зурабом Алсанією. У порядку денному питання не було, порушив його В'ячеслав Козак. Він у наглядовій раді за квотою депутатської фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Пізніше був оприлюднений протокол засідання, в якому серед причин звільнення вказувалися, зокрема, про можливе непрозоре використання коштів від закордонних донорів. Зураб Алсанія це заперечив і заявив, що донори ретельно стежили за використанням своїх коштів, жодних претензій від них не було. Вчора до Миколаєва повернулися чотири кікбоксери – переможці Кубку Європи, який завершився у Хорватії. На годиннику 16:30. Через 17 хвилин на Миколаївський залізничний вокзал прибуде потяг з Івано-Франківська. У ньому чотири спортсмени – переможці ВАКО «Карловац» Open 2019. Миколаївські кікбоксери везуть додому чотири медалі найвищого ґатунку. Перший мій чемпіонський пояс взагалі у колекції і перший чемпіонський пояс на міжнародному ринзі. Тобто для мене це дуже важлива перемога. Суперники, важкі бої були у всіх хлопців наших, у всіх представників. Бої були, фінальний був з представником Боснії та Герцеговини. Фінал завершив достроково, тобто нокаутом. Важкі бої, але у всіх було прагнення виграти. Вусал Ахмедов у кікбоксингу на міжнародному рівні виступив вперше, адже більшу частину спортивної кар'єри займається змішаними єдиноборствами. Від спорту для мене нове направлення. Вид спорту для мене новий напрям. Фінальний поєдинок був у мене з місцевим спортсменом з Хорватії. Тренер Озеров Денис Володимирович сказав, що треба вигравати. І бажано достроково, тому що можуть погано рахувати. Слава Богу, все так і вийшло. Виграв достроково, здобув перемогу.
Олександр Павлюк – неодноразовий призер міжнародних змагань, але на юнацькому рівні. Перший дорослий міжнародний турнір став для спортсмена переможним. Говорить, довелося боротися не тільки проти супротивників, а й з неякісним суддівством. Було три бої. Було три бої важких. Перший номер Хорватії, другий номер Хорватії. Суддівство було не дуже, намагалося витягнути своїх. У фіналі був перший номер Сербії. Це все бійці, котрі виступають на міжнародних змаганнях серед дорослих, на чемпіонатах Європи, світу, постійно там у призах. Тобто було важко психологічно і фізично. Максим Старовойт переміг у змаганнях серед юніорів у категорії до 60 кілограмів. Каже, відчував психологічний тиск, але впорався. Було достатньо напружено. Було досить напружено. Багато спортсменів, різні країни. Це всього у мене другі міжнародні змагання. Але так як катаюсь на змаганнях досить довго, то в принципі все було добре. Зараз у спортсменів кілька днів відпочинку. Навесні кікбоксери виступатимуть на чемпіонаті України. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ми завершуємо ранковий інформаційний блок телевізійних новин Миколаївщини. Я з вами зустрінуся вже по обіді о 13:30. Гарного вам дня!